Він був одним з тих, кого в Україні називають кіборгами. Сьогодні Сергій Петров мав би святкувати день народження. Замість цього на його честь у стінах рідної 51-ї школи відкрили пам'ятну дошку. Урочистий мітинг-реквієм відвідали і наші журналісти. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Він не дожив до свого дня народження кілька тижнів. Сергій Петров спочатку пішов на фронт добровольцем, потім приєднався до лав 93-ї аеромобільної бригади. Кілька разів виходив з-під Іловайська, але під час запеклих боїв за Донецький аеропорт 18 січня 2015 року загинув. Батько Сергія сьогодні згадує розмови із сином про його рішення піти на війну. Я йому говорив, синок, а як? Ну, якщо к городу подойдут, и я пойду. Ну, это ж другой город, пусть свои защищают. Говорит, пап, мы для этого там, чтобы они сюда не подходили. У меня просто других слов нет. Если он прав, как я могу ему что-то сказать? Сьогодні у стінах 51-ї школи, де Сергій провів дитинство, вшанували пам'ять бійця. У день народження Сергія на фасаді навчального закладу відкрили пам'ятну дошку. Вчитель історії згадує про свого учня з посмішкою. Був дуже таким скромною людиною, але мав свої принципи, мріяв стати, я з ним розмовляв, стати істориком. І після закінчення школи, ну, майже здійснилася його мрія, він став політологом. Ініціювали відкриття меморіальної дошки педагоги 51-ї школи. Крім цього, школярі постійно відвідують і допомагають батькам військового. Сергієм у школі пишаються. Кажуть, він справжній герой і житиме у їхніх серцях. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене. Одна. Анастасія Блохіна, Євген Хисний. Новини 11 каналу.